Тільки подивитися на цей обсяг в губах і все стає зрозуміло. Що ми тут надовго? Жалко у КБ. Популярне підприємство. Ну, перше, хочу подякувати. Дійсно, є суми. Роботи ведуться. Навіть сьогодні. Люди працюють. Так, давайте конкретно по бюджету, хорошо? Да, давайте, що нам грамоти видали. Що ми тут задумали, були люди. Зараз критикувати. Давайте ж показати на складі. Де ж? 270 мільйонів. А чому не показуєте знову ж таки слайд, щоб було видно? 16, 17, 18, 17. А для чого? Співвідношення, ну щоб бачити планову, скільки планується сьогодні. Що дивитися, припустимо, зарплату 16 і 17, якщо тоді вона була в два рази нижче? Що ви тут робили? Хоча б бачити, скільки коштів планується на управління в цілому годину. Що ви не бачите? Нема ЖКП, так? Це не той слайд, Петрович, заберіть. Андрій, заберіть. Ні, це просто. Зараз ми відмовляємося без картинок, ми вже баловані. Ну, ці 270, так? 270 мільйонів і 8, що вступили. Ні-ні. Поки картинки, далі будемо діаграми вимагати. Все, що скажете. Я не знаю, що вже вам ось. Ти мультик картинок по нас. Ні, наступатися теж про нас. Ми сидимо вас в кабінеті. Що? А при чому складі? То ж таблицю скинули проміжки. Які складі? Таблицю, ви сюди подамо і все лісі. Ні, дати туди. Тут при чому роздати? Дайте на флешку, то я покажу. Ми ж не розуміємо. На флешку дай, я вам покажу. Насипу, тоді приймаємо вкусну побічку. Пріоритет, якщо можна. Ні-ні, давайте з Ксену. Зараз, тому що, наприклад, пріоритети, ну, тут все пріоритет, все місто пріоритет. Є загальний фонд поточка, як ми кажемо, є і капітальні видатки. Ну, слушайте, загальні цифри були, скільки на благоустрій планується, скільки планується, скільки на житловий фонд. Поговоримо спочатку по загальному фонду міського бюджету, так? Це поточні видатки. Поточні видатки. На 2017 рік у нас сьогодні є призначення 137 мільйонів. І в проєкті бюджету є 139,7 мільйона. Так. Значить, перший код – це житлово-експлуатаційне господарство у нас. По коду 6010 є у нас 3,240. Ми не по кодам, ви просто не по кодам. По житлову, я не по кодам, ну, по розділах, так? По житлово-експлуатаційному господарству у нас є 3,249,000 гривень. Це на код. З них на аварійно-технічне підприємство є 2,691 мільйона. Також в цьому коді у нас є на встановлення загальнобудинкових електролічильників на будинках. Тобто по приписах обленерго ми повинні замінити електролічильники, це не передбачено тарифом. Це 367 тисяч. І тут же в цьому коді у нас є встановлення пандусів в житлових будинках 100 тисяч і програма сприяння діяльності ОСББ. У нас в цьому році, 18-му, вона закінчується, тут є 60 тисяч. По цій програмі ми проводимо навчання з ОСББ і таке інше. Оце все, що стосується цих трьох, трьох. Аварійно-технічні скільки? 2,7 мільйона. Це планується? Так, в 17-му році? В 17-му році було набагато менше, то 1,7 мільйона гривень. Підстави, ну, мабуть, ви ще пам'ятаєте, аварійно-технічне підприємство працювало без галузевих коефіцієнтів. Тобто на сьогоднішній день ми вирівняли зарплату по всіх підприємствах,
Ще в цьому році, Ірина Іванівна може пам'ятає, ми вирівнювали зарплату, домовляли гроші міст світу, щоб вони працювали по галузевій угоді. У 2017 році була прийнята нова галузева угода. А аварійно-технічне підприємство з року в рік ми їм повертали на етапі фінплану при плануванні фінплан, тому що в них вони хотіли заложити коефіцієнти галузевої угоди, і таким чином всі боялись цього росту. Ми вирішили в цьому році спланувати вирівняти підприємство по заробітній платі. Тобто в них є галузевий коефіцієнт і професійний коефіцієнт. Працівники будуть отримувати десь в середньому по 5 тисяч заробітної плати. Це ті люди, які вночі лазять в наші каналізації. Я думаю, що це цілком справедливо, щоб вони отримували таку заробітну плату. Тобто цю табличку ми зараз розкриємо. Тобто загальна сума фінансування майже та сама, ну, визнали першочергові потреби по загальному і по спеціальному по фонду розвитку на рівні 2017 року. Так? Ну, так, якщо дивитися співвідношення між кодами, так, між напрямками, воно лишилось чи трошки змістилось? Ну, вже позбу ви розказали. Ну, якщо брати благоустрій, от благоустрій ми беремо, то, власне кажучи, у нас тут співвідношення дещо вище, припустимо, по благоустрою міста у нас було 83,2 мільйона. Зараз 87,9 мільйонів. На благоустрій більше, так. На благоустрій більше у нас. Значить, це видно, бачите, те, що я вам розповідала. 137 мільйонів першочергово. Це спеціальний фонд. Майже всю загальний. Це загальний фонд. Загальний. Загальний. Одна із галузей, які майже потреба 100% забезпечується. Визнана першочерговим вже в бюджеті 2018 року, так? Так, так. Простіше, ще не ще, це не світло ховиди. Це благоустрій міста. Кот. Ні, ну спочатку буде. Значить, давайте спочатку. 164 замовлено і 163,9 видається. Майже 100%, майже 100%, так? Ну зараз ми пройдемося по кожному, нічого тут все. Ні, тут добре. Давайте спочатку і пішли. Ну от пройшлись, цю аварійку пройшлись, так? 1 700 000, 2 600 пояснили, так? Регіональна угода. Йдемо далі. Підприємство, Донецьк. Так. Благоустрій міста. Благоустрій міста. Тобто 83 було, 87 планують на 2018 рік. Тобто майже на рівних. Ми бачимо. Тут мі світло. Навіть трошки менше. Ми зменшили економію від, бачите, освітлення міста, там де 12,5, ми передбачаємо зараз 11, це є 1,5 мільйона. Ми вже бачимо економію від встановлення енергозберігаючих ламп. Спецкомунтранс. 1 900 000, 1 900 000, тобто десь на рівних. Далі, що це в нас? КП «Зелене будівництво», так? Спецкомунтранс має у нас заходи по санітарному очищенню міста і утримання безпритульних тварин. Заходи по санітарному очищенню у нас дещо зменшились, тому що ми в цьому році морфологію замовляли 280 тисяч, а в наступному році її не буде. Зелене у нас, тут у нас трошки є ріст, 8,39,6. Дальше. Це теж тільки зарплата виходить? Ну так. Да. Ну, і з матеріалу? Що тут, парки, так? Парки і сквери. Тут більший ріст, тому що ми трошки додаємо. Що ми тут? У нас тут є парк Плоскирів, є роботи, які, власне кажучи, додавались у них по окремих скверах і парках. І хочу ще сказати, що вони, так якби підприємство порахувало одиничні розцінки свої на мінімалку 1600 гривень і не піднімало їх, так і функціонувало до зарплати 3200. Тобто вони майже от в цих 2 мільйонах своїх витратили всі гроші на заробітну плату. Ви впевнено переконані, так, що всі резерви по парках і скверах дійсно визначені? Власне кажучи, ми перевірили всі їхні одиничні розцінки, все, що потрібно. Не тільки розцінки, а й надходження.
Як-як? Не стільки розцінки, а й надходження. А ви знаєте, як вони могли брати надходження, як в них було по призначенню 2100, потім ми їм додали ще 185 тисяч на сторожову охорону. Так от в цих 2 мільйонах 100, 1 400 000 – це була тільки заробітна плата. І якщо от цей 1 400 000 розділити на 12 місяців і розділити на кількість працівників, то виходить та 4 000 зарплата. Тобто вони з 2100 витратили майже всі гроші, 1 400 000 на 1 460 000 стається. На надходження, Ірина Івановна, мали бойову участь, так? Бойова участь і надходження, я вже неодноразово говорила, я сама приходжу вже в живий куточок, скільки разів я бачу талончики, гроші йдуть не через касу, не оприходжуються. А вони не можуть йти не через касу, вони йдуть через касу. Я вже приходжу, скільки разів приходить, би всяк і все. А я приносила ЖК комісію талончики, де показано, що без касового ордера, просто йдеться бумажка, штампик, бо нічим не зареєстрований, беруться гроші. Там стоїть апарат вже, наскільки? Не, так от зараз може стоїть апарат, а ще було осінню, ще не було апарата. Тому я і кажу. Він завжди там був. Так, я що по доходах там є додаткові, то ну таке, але розумієте, тобто нам треба трошки і парк сам змінювати. Тобто, ну... ми не, якщо це змінювати сам парк, так, тоді ми не проти. Ну поки що ми говоримо про зарплату. Будемо розбиратися. Ми говоримо про зарплату. Добре, дякую. Так, міська ритуальна служба. Майже на рівні. Майже на рівні. Там трошки додаються інші роботи. 749 на. Ми добавляємо покриття. А так вони йдуть на рівні. Будівництво, ремонт, бред. По бреду тут у нас, бачите, тут 39 і 41, 104%. На рівних. Далі, будь ласка. Це у нас поточне утримання об'єктів. Чуть трошечки вниз. Якщо бачите, 9205 і 8 мільйонів на цей рік. 8,2. Ну, по переліку це ті всі обов'язкові речі, які ми робимо з року в рік. Там десь мільйон. Поточний ремонт прибудинкових територій. Було 100, стало мільйон. Скільки зроблено об'єктів, скільки планується у нас? Тут, будь ласка, зупиніться. Інші заходи тут у нас, що це у нас таке тут? Фінансова підтримка, електротранс. Ну, в них по програмах було 27 мільйонів на 17 і 30 мільйонів на 18. Тобто вони беруть 19. На що це коштує? Якщо раніше фінансова підтримка давалась, коли не відшкодовувалась повністю в бюджету, перевезення прибулу в категорії, то зараз 60 мільйонів їм передбачається. І ще 20? Ну, ви бачите, 17 рік 19,967. Ну. Це аналогічно. Вона передбачається і в цьому році. Ну, а для чого тоді зміст фінансової? Зміст фінансової підтримки – це різниця в тарифі. Це різниця в тарифі. Різниця в тарифі? Ви хочете сказати, що 2,5 гривні – це не відповідає. Фактичними тратами. Не відповідає. А чого ж не пишете, що це різниця в тарифах, а пишете фінансову? Ну, немає такого різниці в тарифах. Ну, фінансова підтримка? Це код просто, назва така, бачите. Є, то ви виправте, будь ласка. Бюджет, кодекс, хіба немає погоджувального додатку, не дали ніякого. Ну, дивіться, 20 там скільки? 64, вже 84. І все. 84 мільйони, так? Електротрансу треба на утримання 110 мільйонів. 69. А? Там 64,5. І плюс 20, 84. 65 мільйонів. Ні, я відняла, там 65. Ну, гриняне громадське. А, ну 60, 80. 80, так? А Волочук сказав, що йому треба 110. Виручки скільки? 10 чи 13 мільйонів? 32-37. Виручки річної, так? Воздушної трамваї. Давайте візьмемо безкоштовний транспорт. Повністю утримання... Цікаво, то тоді треба нам, щоб безкоштовний зробити, треба додати ще мільйонів 40. Чому? Тому що він збирає 37. Почекайте, така бусики скільки збирає? Так, бусики
про що тут будь-скі? А ми говорили про те, що будь-скіну передати. Що ми заробляємо? Все електротрансу передати. Так, як весь варіант. Транспорт як не утримувати. Ми про це говорили, це було теж записано в протоколі, дати пропозиції. Ірина Івановна, ринок поділен. Що ви пропозиції такі дають? Що, що? Ринок поділен. Ви всі собі получаєте і гроші заробляєте, все. Ви хочете так, зараз систему поламати. Так, звісно, хай люди сидять в таких зарплатах, мінімальних. Нам не треба шукати резерви. Ну, поки що отак, як є. У мене є прохання записати те, що ми не раз пропонували, все ж таки обліки безкоштовного проїзду. Тому що валідатори закуплені, а оця частина не годиться. Тобто це розрахунки такі, там, десь раз в місяць хтось вийшов, перевірив і все. Я не можу сказати, що там за один раз в місяць можна вирахувати 100%. Нехай вони так само видають ще й безкоштовні квиточки. Це було правильно. На сьогоднішній день ви бачите, реальну картину бачите. Я вірю, що воно дотаційне, тому що я коли заходжу в тролейбус, то на одну мене п'ятеро безкоштовне. Але все ж таки ми тоді би володіли реальною ситуацією. Я думаю, що ми рано чи пізно ми дійдемо до обліку. Ну просто я от що запитала, я не бачу дії валідаторів. От не бачу. Мінус 2 мільйона бачу, а... Ну ми запишемо, Денис Ильич, ви запишіть. І ми, до речі, слушна пропозиція, ми візьмемо дані, вже виходячи з тоді, коли були валідатори. Взяти, припустимо, вересень-жовтий, навіть можна жовтень-листопад, тому що літні періоди там, можливо, не так показово, а от цих три місяці, вересень-жовтий-листопад, порівняємо. І тоді ми подивимося по ці, подивимося. Послуги по, що там, ремонту доріг, поточний ремонт доріг. А тролейбуси, я так розумію, не передбачаються. Це поточні видатки. Це в спеціальному можна. Пропозиція управління 50, так? Так, пропозиція управління 50 та 10 мільйонів ми хочемо залишити на той стандартний ремонт ямковий, до якого зазвичай ми звикли. І цього року ми на 10, ви бачите, було приблизно 20 мільйонів. Цього року 10 мільйонів ми зробили ямковий, 10 мільйонів стільним методом. Ми більшість центральних доріг плануємо, якщо 40 мільйонів буде виділено, закривати поточним ремонтом стільним методом, фрезеруванням і асфальтоукладом. Це набагато кращий варіант, ніж ямковий, тобто ми на років 4-5 можемо забути про ці тріщини і ямки. Це, звичайно, не капітальні, але воно в рази дешевше, ніж капітальні. По вулиці Подільській від екології і далі туди, що робили за пробітку і мерзлої фабрики, взагалі не має брудки тротуару. Взагалі. Їх немає не тільки там, а взагалі. Взагалі немає. Люди займаються самозахватом. Я там проживаю. Тому, будь ласка, до кінця на прокуроті, що там ще? Стоп, оце що? Унки? Унки, заміна освітлення на світлодіодне. Да. А дозвольте зразу питання по цьому. Коли вже накладеться питання закриється по заміні? Це економія там скільки? До 10 разів, 9 разів приблизно. Це всі ми платимо, хто живе в будинку, що там ще лампочки, ну, що так звані. Так, то це вже буде повністю, коли час чая, коли буде повністю поміна. У нас будівельник закрився, центральна, Проскурівська і Південно-Західна закриваються в цьому році. Ну і Дубове Заріччя закриється по встановленню. Озерна тільки, озерні треба багато, бо там буде до коридорної системи і там треба багато. Це суттєва економія для всіх. Ну поки по грошах вона не відчутнеться в зв'язку з ростом електроенергії, а по кіловатах трошечки є. Небагато. Бачите, проблема в тому, що якби всі платили 100% за послуги, питань би не було. На сьогоднішній день люди працюють, 11 мільйонів. А заробітної плати кожна нарада в понеділку починається з того, яка ситуація по виплаті зарплати. Що там говорити, як воно є? І борги страшенні, борги на себе. Будь ласка, є запитання. Муніципальна дружина 1 мільйон. Що буде? От що вкладається в цей 1 мільйон? Ти ж програму бачив. Ні, ця програма на кілька років, а іменно от ця тут. За 50% від утримання цієї служби. Тобто це ми плануємо. Це вже що... будуть набрані, да, люди? Набрані люди, там 9 чоловік, здається, так? 9. Да? 9. Ну, все на все.
9, ну ніби як поліцейських, це якщо будуть ходити, ще один управлінський персонал, звичайно, ж буде передбачено. Ну і там автомобіль, таке поточне. Ні, це 50%. От ви поставили мільйон по розшифровці. В самій програмі, якщо ви... Саму програму я бачив, вона розрахована на кілька років. У мене вопрос до кого-то, от ця цифра, і з чого це складається? В самій програмі і на кілька. Зараз я вам скажу. Машина ж входить. Машина входить в цілу програму. Програма на несколько миллионов. Миллион 984. Тобто ми зараз ставимо тільки 50% від на утримання. Тут же капітальних нема ще. Ні, це є капітальні. Якщо нема питань до поточних, ви бачили, що там трошки більше, ну зрозуміло, що 50 мільйонів на поточний ремонт, це якби бажано. Ну я якби вже бачив, що ну, ми просто не надемо стільки ресурсу. Тому переходимо до капітальних видатків, якщо тут у нас немає запитань. Скажіть, будь ласка, програма сприяння діяльності СББ, це в нас в цій програмі, да? Так, так. У мене запитання наступне. Вас передбачено на 18 рік 100 тисяч гривень, а в 17 році у вас було 50 тисяч, так я розумію? У мене... Дивіться, це одна колоночка, це наші пропозиції, друга колоночка це першочергові, які треба здійснити вже. Дивіться, а дані кошти, які були передбачені, ну я відверто вам скажу, з тої інформації, якою я володію, не всі кошти були потрачені на потребу діяльності ОСББ. За ці кошти проводились якісь міські форуми, які до ОСББ мають таке відношення. Ну, ну чого ж там були відвідування? Ну хто? Прийшов голова, і... три голови ОСББ прийшло, а профінансували заходи з енергозбереження. Ну слухайте, ну ви, в мене прохання ну, ну, на майбутнє. Управління, хто вас веде цю програму, хай вже прийде тоді на нашу комісію і розкаже, яким чином були втрачені ці кошти. Я відверто вам скажу, вона не так правда. Якщо зараз у Львові проходить форум для голів ОСББ, наші голови ОСББ їдуть за власний кошт. У нас є там 3-4 лідери, якими ми хвалимося на всю Україну і везем під їхні будинки всю пресу. Та ж дайте можливість вже поїхати безкоштовно у Львів. А ті ваші лідери не заявляють, як часто? Послухайте, так працюйте, щоб вони заявлялися. Ну то слухайте. Ну, наприклад, я також не заявляв, що я по Подільській 161 захоплив будинок і теж ніяких шкодувань нічого не дав ніяк. А чому ж вони заявилися? Ну, то, так, ой, дозвольте, якщо дозволите. У мене питання по статті – це співфінансування. Ну, мільйон, з одного боку, це дуже мало. Ну, мені здається, що його буде багато, він десь не буде освоєний. Скільки? Два об'єкта цього року по праву співфінансування? Два будинки, по-моєму, так? Да? Щось так довго це йде. Я би пропонував, не знаю, можливо, включити фінансування якусь невеличку суму на соціальну рекламу. В тролейбусах там є монітори, можна включити. Просто міська мер, да, дякую, міська влада, отут депутати, дякуємо, комісія бачу, все гарно. Ну, є бачення, є бажання. Але в 90, мабуть, відсотки, що я не спрошу, наших жителів Хмельниччини, наш хмельничан немає поняття елементарно, що це робить, для чого це потрібно. Вони думають, там не то, що 10%, 20%, вони 10 гривень назуть. Ну, професіонерам, що не грає, де грошей немає. А навіть і мають зробити на дорогих авто там під під'їздом, то ніхто не хоче дати. Я не кажу, може, десь винятки є. Всім треба щось робити. Поки ці гроші є, їх теж скоро не буде. І буде за власний рахунок. Да. Я не знаю, пропозиції, питання таке, можливо, все-таки якусь рекламу таку конкретно розвернути по місту. Да, по телебаченню, що МТРК там у нас є. У нас є тролейбуси, де тролейбуси монітори розмістили, також де не треба великих коштів. Це треба по вухах їздити постійно людям. Екологічну рекламу також включити. Ні, дивіться, у нас же своє відео по роботі. Чи ні? Це правда діє. Ні, ви не розбережете? Ви не розбережете? Пожбуйте за ОСББ. Ви ж створювали відео. Ні, у нас не було так створено. То відео у нас так і працює одна людина в складі житлового відео. А ми ж більше вже чисельні шляхи. Можливо, створене відео.
Ми не створювали. Ви ж гроші брали. А чого не створювали? От ви ж носили в Штати, ви думали, що може працює ці... Нам не давали ж. З підприємців, з підприємців, з кордоном в місті, може, чи заняли послуги. Було якесь рішення? Ми змінювали положення про управління житлово-комунального господарства. Ми трошечки переназвали наші відділи і додали проєктно-кошторисний відділ, а не відділ, ну, проєктно-кошторисний нам нагальний. Проголосовано на сесії було. Ми нажимали ще створити відділ з питань енергії, з питань формування. Про що ви зараз говорите? Я не поняв. Коли ви подивитися? Коли? Це робота цього відділу. Відділ працює чи ні? Вас не передбачено взагалі в штаті... Положенням про управління ЖКГ, прийнятим 31.05, яке ви проголосували, були перераховані вам всі структурні підрозділи, там того відділу не було. 31.05 ви голосували положення. А в програмних документах воно там забито? Ви ж заявляли, що цей відділ має бути. У жодному випадку, я сказав, що відділу не буде, я не бачу нічого. Так, справа в тому, що в нас не реалізуються всі кошти, звідки знаєте, по всіх програмах, де передбачається співфінансування. Тому що дійсно обізнаність мешканців на дуже низькому рівні. Ну, ми запишемо собі по рекламі, тому є результат. Наразі ми зараз закінчимо перших три будівлі, які йдуть по співфінансуванню. Ми запишемо якісь інтерв'ю з людьми. І про них кіно! Кіно знято і крути. Тому, шановні, повертаємося по порядку, по цифрах. Які запитання, тобто ремонт лифтів? Не покупання ліфтів, да, ремонт. Який відсоток в місті ліфтів, які амортизацію вже всю пройшли? За 30. За 25 воно вважається, а не за 30? За 20, ми знаємо, за 20, потім пролонгували 25. А додаток 50? Да. А є буде додаток на сесії, якщо ми додатку? Ні, не буде на сесії. Додаток затверджується... Додаток затверджується детальними списками. Три штуки. Ні, це експертне обстеження. Це не ліфти, які старше. У нас в місті ліфтів є, комунальних ліфтів, більше 1000 ліфтів. Таким чином, більше 700 ліфтів у нас має зношеність. А тепер далі. Ми маємо прокоментувати, чи ми маємо зрозуміти, що ось на цю кількість і на їхню зношеність закладається і на певний період, що ні? Ми не можемо, ні. Що так 4 роки? Тобто тут частинка цих коштів складає експертне обстеження ліфтів. 600 тисяч – це експертне обстеження 143. Заносять цих 143 ліфти певні вантажі там, розганяють ліфт, пускають. Якщо все витримує, значить ліфт... пройшов експертизу, що не витримало, в них показало обладнання, вони його показали, що треба зробити, і потім його ремонтують поточним або капітальним ремонтом. Це не 5 мільйонів. 5 мільйонів – це і на експертне обстеження, і на заміну тягових канатів, і на заміну редукторів, і на заміну двигунів. І, можливо, якщо буде якісь бажання по співфінансуванню, заміна ліфтів. Там 10% мешканців, 90% міський бюджет. Якщо вони захочуть першочергову свою роботу зробити, то вони можуть 10% заплатити. Тобто бюджетом ми будемо ремонтувати 100% за бюджетний кошт ліфти в тому сегменті, де треба міняти редуктори, канати і двигуни. Якщо робити красоту кабіни, якщо люди мають бажання, то то це вже на співфінансуванні. Безпека – це канати і редуктори. Оце безпека. Ну, десь цей додаток є вже чи немає? Чому 143? 143 – це було побажання від ліфтообслуговуючих компаній, ті ліфти, які вже пройшли 25 років і не проходили експертизу. Вони проходять раз на 5 років це експертне обстеження ліфтів, тобто є ліфти, які більше... Я розумію, я просто не хочу говорити «вони». В того. Я хочу побачити. Я зараз говорю про мешканець. Можна прийти в управління ЖКГ? Ні, я зараз говорю про те, що можна зробити трошечки по-іншому, щоб людина могла подивитися, чи в неї будуть перевіряти ліфт і навіть проконтролювати з тої сторони, чи зробили. Ну, дивіться, є дуже резонансні питання в тих ліфтах, коли в Дніпрі перевірки навіть ніхто не робив, заміни ліфтів ніхто не робив, а гроші були списані. Я зараз про це
це говорю. І я хочу побачити, що це за ліфти, які будуть перевірятися, і потім побачити, які будуть ремонтуватися. Хочете побачити? Ну, я от хочу побачити, але бачу тільки поки згідно додатку. Ну, Хмельницьк ліфт, власне кажучи, не пропускає ліфтів, які пройшли термін по експертній. Я вірю, але кожна людина повинна знати, що в неї в будинку перевіряється ліфт. Перевірили, далі буде ремонтуватися. Ми дуже додати скласти список, які будуть конкретно замінені, то десь. Хмельницьк ліфт подав нам цей список. Якщо вам потрібно, ми той список. Ми от просили розсилку, то нам, будь ласка, ще такі додатки. Якщо на них є посилання, то щоб вони вже були. Ну, я не знаю, чи це реально це все зробити вам в тих додатках. Ні, так окремо. Шановні, давайте поки що, тому що це процес, по суті, тільки розпочався, так? І все, що в процесі ми зможемо... Коли будуть виглядати, де конкретні вже цифри, так, скільки треба замінити? Прибудинкові, так, у нас, ще перед тим майданчики, 4, прибудинкові 30, це плюс 2 до цього року. Тому нижче, будь ласка. Ну, що йде згідно додатку, згідно додатку, це згідно титульних списків. Титульні списки формуються після затвердження бюджету. Як же ви цифри визначали? Ну, цифри визначалися не можна. Є по ліфтах, в перелік ліфтів по котилу директор СРБП Хмельницьк ліфт, він надав цей перелік. Ну, там 37 майданчиків. Ну, так само я розумію, що це ж, ну, чи це всі майданчики в місті? Ні, це не всі ми. Але є якісь, ну, там є паспорти, є визначення, ліфти, перевірки. Наперед є все рівно, ліфтовиків це все є. Тому що йому ставило питання, він проходив конкурс минулу п'ятницю. Певні речі, знаєте, вони мають узгоджуватися, тому що він іде на посаду директора ліфтів області, в основному у нас... Тут, і коли ставимо питання, картинка конкретна. Це орієнтовна вартість на 30 мільйонів, скільки ми можемо зробити прибудинкову територію. 28. Ви середньо просто. Ну, якщо, наприклад, ці майданчики, я отак даю по цифрі, так, якщо їх там 37 плюс 11, це грубо 48, то 50 майданчиків, ще десь по 80 тисяч в середньому, ну такі, так по суті є. Ну, а титульні списки будуть затверджуватись на комісії. Якщо вже... Конкретно по цих об'єктах. Нижче, будь ласка, нам ще. Капітальний ремонт об'єктів благоустрою. Це що? Ну, це ж так капітальний. Я бачу, тут заложені фонтани на Майдані Злетниці, так? А що в нас ці фонтани біля Шевченка? Там такий жах, це сором для нашого міста. Знаю, там попередні влада, що там скільки заложили коштів, ну виглядять вони жахливо. Можна хоча б косметично щось зробити з ними, щоб вони мали більш-менш пристойний вигляд, якщо не капітально їх там вже зовсім міняти, вони це великі кошти. Там де Чупачук стоїть? Кінерка Шевченка. Де оце місто? Хмельницький шар, чого крутиться, то не крутиться. Коли якось Сумчишному того року сказав, десь підвищили, стали трошки найкраще працювати. Там просунок мало, там вже плитка валяться. Це також якось соромне місто, я не знаю. Можна хоча б косметично. Він ізначально, так. Так, там жах. А скажіть, оцей капітальний ремонт зелених насаджень, набережна річки Південний Буг, це про той кусочок ми говоримо коло Олімпів, чи це десь в іншому, 680 тисяч? Це зона між цього парку Чекмана, між пішохідною і велосипедною доріжкою. Там, це де... всередині в парку? Да, в парку. Це ще, мабуть, рік назад проводився конкурс на визначення зовнішнього вигляду тої клумбочки.
Гончарук тоді тим займався, то був перший конкурс на визначення об'єкту благоустрою. Рік назад воно ще було. А на цей клаптик звільнений нічого поки не передбачає? На цей звільнений клаптик ми плануємо будувати обвідний колектор від річки Плоскої до Південного Бугу за мостом. Там має прокластися труба діаметром 1 метр 10 сантиметрів. Для того, щоб річка Плоска потекла, бо вона зараз підперта бугом. Буде нижче. Коли будуть завершені ці роботи, тоді тільки можна буде робити там благоустрій, вже є передпроєктні пропозиції, але ми поки що на нього навіть не замовляємо проєкт. Чи закладні якісь кошти будуть? Там Південний Буг, в деяких місцях фекальні стоки чи нав'язані вогневку? Ось муніципальна дружина, можливо, і пропрацює по тому, щоб вони їх не скидували. Ну, оскільки це питання, воно там десь вирішується, договірники, я так розумію, як тече, так і... Та навіть не тільки в Південний Буг, і в Лівньовки кидають, і скрізь кидають, бардаки, то є над чим працювати. Детонізацію запасів ми будемо десь... А, ось колектор, так? Так, колектор, так. З 12 мільйонів це поки що. 5 мільйонів, так? Да? Да. А це під міліцейською перебнінням? Між іншим, 12 мільйонів ми провели вже два тендера, бажаючих немає. Немає. Ніхто не хоче. А чого? Що не влаштовує ціни? Кажуть, що дуже мало коштів на зарплату закладу.